Дианочка, у нее был выпускной год, 11 класс. Уже платье заказала. Уже хотела на... Піти вчитися на дизайнера хотіла в Львові. На цьому фото Діані Петрук 16 років. Звісно, були плани, і все оборвалось. Красиво рисувала, красиво танцювала, все це оборвалось отак. Картина недорисована. У листопаді 2018 року Діана разом з однокласником Владиславом Тараром поверталися додому із занять. На вулиці Севастопольській у Рівному їх збив автомобіль. Дівчина загинула, Владислав отримав важкі травми. Він досі проходить реабілітацію. Він все розуміє, він намагається говорити, мова тяжко йде, але йде, вона працює, логопеди з ним, розумово. Все прекрасно, він розуміє, читає. Писати не може, бо у нас велика дуже спластичність. За інформацією слідства, за кермом був нетверезий Василь Самчук. Рідні Владислава і Діани кажуть, що він не каявся та своєї вини не визнавав. Лише на одному з останніх засідань попросив вибачення, але суд йому не повірив. У матеріалах кримінальної справи стосовно Самчука відсутні дані на підтвердження того, що засуджений намагався будь-яким чином допомогти потерпілим оговтатись від пережитого, компенсувати їм перенесені страждання чи полегшити душевний біль. Суддя Наталія Діонісієва визнала винним Василя Самчука у скоєнні смертельної ДТП та призначила максимальне покарання, передбачене законодавством – 8 років позбавлення волі. Оскільки 3,5 він провів у СІЗО, то у колонії відбуватиме ще 4,5. Його автомобіль конфіскували, також суд задовольнив цивільні позови потерпілих. Стягнути Самчука Василя Миколаївича на користь Тарара 1 511 722 гривні. 56 копійок в рахунок відшкодування матеріальної шкоди, 100 тисяч в рахунок відшкодування моральної шкоди. На користь Петрука Ліни Миколаївни 500 тисяч в рахунок відшкодування моральної шкоди, на користь Петрука Дмитра Вікторовича 500 тисяч. Василь Самчук може оскаржити вирок протягом 30 днів. Чи робитиме це – невідомо. Він та його захисник Сергій Захожий спілкуватися з журналістами відмовилися. Без коментарів. Без коментарів. А ви можете хочете щось сказати? Для... Чи погоджуєтесь ви з вироком? Самчук від початку не допомагав слідству. Його щире каяття було підкріплене лише під тиском доказів, які були зібрані. Керуючись внутрішнім переконанням, вважаємо, що така міра покарання буде достатньою для виправлення. Закони наші не потрібні, це 100%. За вбивство, я казав, що за вбивство в стані алкогольному чи наркотичному – це умисне вбивство. І за це давати потрібно максимальний срок. Мінімум – це 15 років і розстріл. Ну, як розстріла? Ні, 15 років і в уранові руди. Оксана Туз, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.